Baruch atah Eloheinu melech haolam. Як דבר, Baruch atah Eloheinu melech haolam borei. Baruch atah Eloheinu melech haolam borei. Baruch atah Eloheinu melech haolam שכל נחיה בדבר. Ефраїм Манасія, два роги, Йосипа Усвіня від Якова. Йосип Зінкевич згадується, земля його, де німці спалили. Ну, Друга світова війна. Пішов на Західну Україну. Там його Запалайки теж, значить. Іди, каже, на бички, з Йосипа глянь, значить, бички, до шпайки носив, значить. І Фросиня Нів'янова так біля стовпа, як транспарант. Іди, більше не гріши. Центрального, як транспарант. Для баптистів і п'ятдесятників сиділи, він для баптистів, а Єлена Зінкевич для п'ятдесятників. Пам'ятається, може з єврейського роду. Я отакий став єврей. Леонід Григорович схитрив, чи як сказав Савка Маринюк його батько, але він же Григорович. Григорій не вернувся з Другої світової війни. Його батько, значить, теж якби німці від німців євреїв переходив, не тільки цигани, хто тільки Холокаст. Якщо батько його переконав євреїв, значить на Савку Маринюк, то значить і могло бути, і сам догадайся. Ніби є цілий сад Миронюк в Єрусалимі, а це може бути тільки дерево. Ну, якщо не поняв, то менше раз найбільше навіть цілий сад. От, Миронюк з Савкою Миронюк. Ну, якщо він його батько написав у віршу поїхав. Common sense. То вона представляється. Ну я вже такий єврей, у мене аж 3 рази на рік Пасха буває. Це те, що я не знаю. З Йосипом в лікарні працювала я, в Shriners Hospital for Crippled Children. 3/4 години проповіді здолав. Мені кажеться, ще перед цим розпочалося це вивчення. Саме свіже. Так вийшло, значить, як солоді туди. Притч Соломона, Екклезіаст, Ісая, Єремія від себе, я наставив Юда Ізраїля, Маріка, життя Ісуса Христа, Жора, дії святих апостолів, Леонід Григорович, об'явлення, Павло, буття. Ну, під час опікунства це нас тільки 3. Жора, Марійка і Ілля. Жора ще теж вважається, менше раз вас найбільше, він гуляв, але ж це ж значить без матері. То. Всі 3 dependable треба поставити під час unemployment. Щоб від Shriners Gospel tax return отримати. Той самий номер сказав металістський голос. This is arrest tax information system post. На зірочку треба було як подібно на 3 риски, єврейська зірка. Те саме повторює, що від слипсів чеків додається. Саме повторюється, що з пост-офіс туди висилається. Голуб треба нагадати на цьому. Пост-офісі United States. Ну, такі recapturing things. Небо престол мій, земля під ніжком ніг його. Так не віддавайте злом за зло, лайкою за лайкою. Бог є любов. 2 лепти бідної вдови пам'ятають, всі відлишка давали, вона те, що мала на день життя. Ворога свого вола знайдеш, треба віддати. Бог є любов. О, велике щастя, Бог є любов. Любить Він нас. Батько всіх, Бог всіх. Слава Богу. Знати одного правдивого Бога Ісуса Христа за вічне життя. Слава всім богобійним Його, народу, що до нього близький, Ізраїлевому. Та й Юда, дяка Богу. Він і з Юдою, він Бог і поган. Бог всіх, Отець всіх. І слава, що дав ти мені, я їм передав, дяка Богу, за ці слова в 17 главі Івана. Глянув біла хмара, на хмарі подібної Сина Людського. Мав на голові золотий вінок, у руці гострий серп. Благословений як огонь, як молот із колу розлупає. Герб Радянського Союзу, там є серп і молот. Білої хмари як не вистачає, реатачмент. Шалом. Мирний Ізраїль, мешканці Єрусалиму, глобальний євреї, юдеї. Шалом.